Дополнительный контроль за передвижением россиян по Украине введут с 1 января. Об этом заявил министр иностранных дел Павел Климкин. Глава внешнеполитического ведомства подчеркнул, что Украина находится в состоянии гибридной войны с Россией, поэтому биометрический контроль на границе просто необходим. Додатковый контроль за пересуванням російських громадян і за всім, що тут роблять російські спецслужби, нам конче потрібен. На це і спрямовано те, що буде запроваджено з 1 січня і біометричні дані, і заявки на попередні поїздки, оскільки маємо контролювати кожен крок, який тут робиться з метою дестабілізувати ситуацію в Україні.